25 листопада – Всесвітній міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. З цього приводу говоритимемо, але говоритимемо обширніше і говоритимемо з першим гостем, який вже є у нас у студії, а це людина, яка як ніхто розбирається, яка ситуація, яка як ніхто знає, яка статистика, яка ситуація, які заходи спрямовані на те, аби, словом, протидіяти насильству. І не тільки проти жінок, але й загалом насильство. Друзі, як ми анонсували, до нас сьогодні завітав Ігор Чорний, це начальник управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити. Насправді, запросили ми вас в першу чергу з тієї причини, що дізналися інформацію, що на Тернопільщині створять ще один соціально-реабілітаційний психологічний центр, так? Зрештою, де його створять? Чому виникла така потреба саме його створити цьогоріч? Хочу сказати, що у нас створиться це обласне підприємство комунального установи Тернопільської обласної ради «Родини Затишок». Це буде центр соціально-психологічної допомоги. Ну, в першу чергу, це для жінок і для дітей. От, в нас же на території області існує вже такий один центр. Це центр соціально-психологічної реабілітації родини в місті Тернополі, але він ж розрахований на велику кількість людей, жителів там безпосередньо на 12. От, а це є проблема. Тому що зараз таких звернень і таких проблем є набагато більше. Крім того, за кошти благодійних фондів, там, церковних організацій, у нас десь буквально місяць тому розпочав функціонувати ще один у Зборівському районі центр благодійного фонду «Відкрите серце». Крім того, в нас є центр такої допомоги матері і дитини у селі Драганівка. Це за кошти Римо-католицької церкви там повністю утримуються жінки, які от не мають де жити безпосередньо з дітьми. Але, знову ж таки, як я казав, у нас велика існує проблема з цим. І подібний ще центр відкриваємо з 1 січня. Це родини Затишок у місті Чортків, де буде надана якраз саме соціально-психологічна допомога для жінок та дітей. А на яку кількість людей розрахований цей центр? Цей центр буде розрахований на 20 осіб. Безпосередньо, ну, якщо на жінок і дітей, хочу сказати, що ну, у нас зараз дуже велика, це не лише у нас області, по Україні, є велика проблема по вчиненню насильства. І багато, ну, стається насильство, нема куди влучати. Ну, дітей є куди вилучити, це у нас є центр, знову ж таки, соціально-психологічної реабілітації безпосередньо тут, у нас в Тернополі, є куди вилучати дітей, а от ну, жінок, як таких, у нас не було. І от щодо статистики, за останні роки збільшується велика кількість звернень. Якщо у 2000 в органи національної поліції, якщо у 2017 році у нас було близько 2,5 тисяч звернень, у 2018-му 3,5 тисячі, ну, десь 3700 звернень, то цього року вже за три квартали більше як 4 тисячі звернень. З одної сторони, це свідчить про те, що є десь довіра до органів національної поліції. Тому що, як я вже зазначав раніше, ну, було менше звернень, але зараз пішла велика інформаційна кампанія протягом останніх часів. Є довіра до органів національної поліції. В нас створено при районах, в районних державних адміністраціях, це міських центрах обласного значення, такі мобільні бригади, які якраз працюють із жертвами домашнього насильства. Десь люди це бачать, бачать довіру. І, звичайно, що вони частіше звертаються. Але, знову ж таки, і зростає кількість вчинені самих таких, ну, цього насильства. І через те, я кажу, коли це насильство, нам потрібні ті центри, куди б ми могли вилучати жінок, дітей. Ви говорите про, так би мовити, ну, непостійне проживання, так? Так, звичайно, що. Ці 12 осіб впродовж якого часу можуть перебувати в центрі? Ну, якщо на яку допомогу є, є різні, знову ж таки, там прописані вимоги у цих центрах від 3 місяців до року часу. От. Протягом цього періоду потрібно надати жінкам чи там дітям психологічну допомогу, потрібно керівництву якраз допомогти їм із працевлаштуванням. І ну, тоді треба, щоб вже людина далі йшла і десь сама і працювала, і ну, при необхідності знову ж таки зверталася за психологом, бо там в кожному цьому центрі працює психолог, який надає, в першу чергу, бо там ну, психологічна допомога потрібна. І після цього вони ну, там і безпосередньо проживають, і отримують допомогу. Але завдання якраз у таких центрів – не дати лише, там, умовно кажучи, рибку людині. Потрібно дати водочку, де людина далі вже буде собі допомагати сама. Зрозуміло, що протидія насильству – це двостороння дія. Це як проводиться дія з особами, які потерпають від насилля, так і з особами, які вчиняють насилля. Так. Які дії ви
використовуєте? Для кривдників. Для кривдників, так. Яка з ними проводиться виховна робота? Хочу сказати, що нашим управлінням, починаючи із 2010 року, розпочала роботу якраз програма із кривдниками. Це такі так звані корекційні програми. Це ми відкрили спочатку такий центр для роботи з кривдниками в нас в місті Тернополі, в обласному центрі, але було частина звернень, бо вони повинні проїжджати сюди на ці курси, де на цих курсах з ними працювали, знову ж таки, спеціально навчені психологи, ну, бо це дуже важка робота. На жаль, у нас люди, які працюють із кривдниками, дуже часто міняються, тому що виграють психологічно. Це важко, але, так, так. Але, знову ж таки, це працювали з ними не лише психологи, з ними працювали і соціальні працівники, з ними працювали і священники. От ми, це різносторонні. Так, так, різносторонні. Таке, ну, сама себе програма включала 12 занять. От, і дуже приємно, якщо людина проходила, ну, всі заняття від початку до кінця. Кривдник, у 2018 році в нас було лише одне повторне звернення від тих, хто повністю прийшов у ці подібні програми. От, хочу сказати, що і, ну, був великий наплив. І десь хтось сказав, що от нам важко доїжджати там 12 раз з Заліщицького району, це як-не-як 130 кілометрів з Бурчівського. Ми такі, знову ж таки, корекційні програми відкрили у місті Чортків, де, знову ж таки, ці ближні райони можуть приїжджати в Чортків, і там, знову ж таки, працюють наші працівники, які займаються цими корекційними програмами. Хочу сказати, що колись було це набагато простіше, тому що, ну, поступало звернення в орган Національної поліції, і Національна поліція направляла на корекційні програми, якщо кривдник не прийшов. Ну, у нас кожного місця була звірка із органами Національної поліції людей, які були направлені і які прийшли дані програми корекційні. Це було обов'язково? Так, це було обов'язково. Знову ж таки, велика проблема в тому, що з тих людей, кого направляли органи Національної поліції, лише десь 15% приходили до нас на ці корекційні програми. От. Ну, але якщо вже там потім вони не проходили ці корекційні програми, в них там були інші вже види покарань, вже йшли більш суворіші, так що їм було простіше приїхати на пройти цей курс корекційних програм. Але це так тривало, знову ж таки, до кінця там 2018 року. З 2019 вступив в дію новий закон про запобігання домашньому насильству. І, ну, в цьому якраз десь позитив є, що там, ну, передбачено багато чого для зменшення. Чи... Так, але, знову ж таки, щодо направлення на корекційні програми, практично це було знято з органів поліції, Національної поліції, і передано, що людину можна направляти на корекційні програми, воно каже, до нас лише за рішенням суду. А суди, знаєте, наскільки розглядаються справи. То це довго тривалий процес. Так. Коли вже там людину там через направлять через рік часу після того, як вона вчинила домашнє насильство, там вже він багато де вже в сім'ї вже все нормально, розумієте, вже нема що направляти. Або його візьмуть, направлять, він знову жінкою посвариться, там, поб'ються, розумієте. Потребує розгляду. Так, так, так. І це дуже велика проблема, що в нас от якраз це все, ну, передали лише за рішенням суду. От. Якщо тут навіть наша поліція каже, що в Зборівському районі 80% справ про вчинення домашнього насильства просто в суді закривають. От. Через те, що нема там доказів, ще там щось, і просто-напросто суд закриває справи, навіть не розглядаючи їх. І в цьому велика проблема. Насправді, соціально такі психологічні центри, вони вже боряться з власне наслідками насильства у сім'ї. Але дуже важливо протидіяти цьому насильству. Чи плануєте якісь найближчим часом заходи саме спрямовані на протидію насильству? Знову ж таки, от у нас розпочинається 16 днів проти насильства акція, і в першу чергу потрібно привертати увагу суспільства до даної проблеми. І от якраз оця кількість велика звернень свідчить про те, що десь, ну, працює інформаційна кампанія. І хочу сказати, що ми надалі будемо працювати в тому питанні надані інформації, інформування людей. І в нас з 1 грудня планує роботу, розпочати роботу «Гаряча лінія». Ми хочемо виготовити близько 10 тисяч буклетів, роздати це по школах, тому що дуже зараз багато, знову ж таки, за даними поліції, звертається дітей, котрі бачать, що там батьки сваряться, чи там ще щось, ну, там, навіть коли там, чи батько б'є матері, чи навіть бувають випадки навпаки, так, що вони звертаються безпосередньо поліції, і ми якраз оце хочемо спрямувати на школи. Знову ж таки, під час оцих 16 днів протинасильства, ну, це, знову ж таки, у більшості це є інформаційна кампанія. Ми хочемо провести от сьогодні, в нас це буде такий всеукраїнський захід по всій Україні,
планують підсвітити будівлі, десь адміністративні будівлі, будинки культури та помаранчевий колір, що означає там боротьба із насильством. Світлий, так. І ми знову ж таки, в нас це вже третій рік підряд будемо проводити в області, в обласному центрі. Це в нас буде підсвітка обласної державної адміністрації. Знову ж таки, це для того, щоб звернути увагу на цю проблему. По районах будуть підсвічувати будинки культури, знову ж таки, адміністративні будівлі для привернення уваги. Крім того, в нас заплановано десь ряд проведення і семінарів, і, знову ж таки, роботи, це, кажу, не лише там наше управління, мовно кажучи, це буде і органи національної поліції, громадські організації, центри соціальних служб. Це комплексна робота. Так. Центри надання безоплатної правової допомоги. Ми це будемо якраз під час цієї акції якомога більше інформувати людей, суспільство і дітей у школах. І на завершення цієї акції 8 грудня у нас на площі з 11 до 13 годин відбуватиметься акція якраз із залученням, як я вже зазначав, всіх представників, які працюють у протидії домашнього насильства та протидії торгівлі людьми. Це громадські організації, наше управління, управління охорони здоров'я, національна поліція, центр надання безоплатної правової допомоги, соціальні служби. І ми якраз будемо проводити цю інформаційну акцію у нас на площі в Тернополі. Завдячуючи розголосу, завдячуючи інформаційній такій широкій політиці, кількість звернень збільшилася. Мене цікавить статистика. Чи є якісь такі осередки насилля і чи яка ситуація в районах і, зокрема, в містах? Чи можна говорити про якісь розбіжності, припустимо, що, наприклад, в сільських місцевостях насильство більше? Там, чи є якісь фактори, які є збудниками? Що взагалі спричиняє це насилля? В основній такій, в більшій мірі. Знову ж таки, щодо насильства, десь думають, може, там в більшості в селах вчиняється і так далі. Можливо, і так, але, знову ж таки, найбільше поки що звернеться і в місті Тернополі, це логічно, бо тому, що п'ята частина населення, по суті, живе у нас в обласному центрі. От. Щодо сіл, десь у нас є такий стереотип, розумієте, що не треба виносити сміття із хати. От. І дуже багато тих звернень немає, або там кажуть, а що ми там звернемося? Замовчується. Так, замовчується, ми там звернемося. Все одно потім поліція там чи приїде, чи забере, потім знову відпустить, куди він піде, все одно прийде додому. Угу. От. І буде ще гірше. Через те, кажу, є проблема якраз у цих, що по селах є така велика проблема, люди багато не хочуть про це говорити. Щодо Тернополя, тут трішки ситуація інша, тому що у нас розпочали роботу такі мобільні бригади, які працюють у сфері протидії домашнього насильства. Якщо вчиняється насильство, десь йде виклик на поліцію, зразу ці мобільні бригади протягом доби повинні виїхати, надати жертві всі необхідні допомоги. Знову ж таки, в місті Тернополі це простіше, по-перше, це відстань невелика, по-друге, запрацювали, у нас от минулого тижня вже запрацював такий проєкт, як колись називався «Поліна», це «Поліція проти насильства». Угу. Зараз я трішки не знаю, бо там вони сказали, що там назву змінили, хоча, але все залишилося так само. І в чому полягає? Там в нас було 5 екіпажів, які прийшли спеціальне навчання, беруть, вони спільно із працівниками Центру соціальних служб міського виїжджають протягом доби. Хоча, знову ж таки, це поліція тільки десь тиждень тому запустила, але ця мобільна бригада от в місті, вона вже діяла більше року. З працівників Центру соціальних служб, тут десь відстані невеликі, і вони, в нас, хочу сказати, що дуже налагоджена взаємодія з органами національної поліції, вони зразу протягом доби казали, що там за таким-то адресом вчинено домашнє насильство, і там виїжджали і надавали відповідну допомогу. Такі ще й мобільні бригади по районах. Але велика проблема в районах із людьми, із транспортним засобом. От розказує мені, наприклад, заступниця в Гусянському районі. Каже, викручуємося, як можемо, так. Але коли нас, каже, поступає звернення з одного кінця району і зразу з другого. А в нас, каже, транспортний засіб, відстань велика. Люди у нас, по суті, одні. І транспортних засобів немає. Фізично так, не можуть. Просто потім протягом доби це, і це дуже велике. Я знову ж таки, десь у нас була всеукраїнська нарада, і я запитував представників національної поліції. Це дуже гарно, коли там є цей проєкт «Поліна», коли його запускають, але його лише в обласних центрах. Так. Кажу, ви розумієте, що обласний центр – це лише 20% від цього населення. От, кажу, а люди по районах, по селах, це що вже, потрібно, так, це що вже, типу, нема проблем там, хоча там, знову ж таки, проблеми є. Зрозуміло. Чи планують змінити, можливо, на майбутнє кількість цих служб? Я питав, кажу, поки що, це запускають як пілотний проєкт, а далі вже будуть бачити, але знову ж таки, це вже від національної поліції залежить. Зрозуміло. Зрештою, ми вам щиро вдячні, що ви сьогодні до нас завітали. Будемо сподіватися, що ця сумна статистика з кожним роком все ж таки буде зменшуватися. І
наступного року вже до нас завітаєте і похизуєтеся приємними результатами статистики. Друзі, нагадаємо, що розмову мали ми із начальником управління сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації Ігорем Чорним. Ігор, дякуємо вам.